Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. Учні Луцької художньої школи купили авто для 14-ї бригади. Пожежа на сміттєзвалищі у Брищі. Не могли загасити майже 2 години. Тут був Паша Мерседес. Репортаж з Низкинич, де служив одіозний Павло Лебідь. Окупаційна влада раптово закрила Кримський міст. У мережі публікують кадри, на яких видно, що над мостом здіймається дим. Причиною окупанти називають військові навчання, які відбуваються у районі. Нагадаю, що минулого разу за 3 місяці після їхніх навчань міст вибухнув. Вранці в акваторії Чорного моря атакували російський розвідувальний корабель «Іван Хурс», повідомляють ЗМІ. За інформацією російських медіа, в атаці брали участь 3 морські безпілотники. Про пошкодження інформації наразі немає. 64 рази минулої доби російські окупанти обстріляли мирні населені пункти Херсонщини. Випустили 271 снаряд з артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, безпілотників та авіації. Поцілили у житлові квартали, а також в об'єкти соціальної інфраструктури в Бориславському районі. За добу 2 людини загинули, ще 3 дістали поранення. Херсон ворог атакував 11 разів. Минулої доби російські окупанти завдали ударів по Чугуївському, Харківському, Куп'янському районах Харківщини. Пошкоджені школа, офісні будівлі, будинок вчителя, приватні будинки, гаражі, транспортні засоби. Вибухову травму отримали 2 людей, вони госпіталізовані. Під ворожим ударом вчора були також Нікополь, Марганецька та Мирівська громади Дніпропетровщини. Агресор гатив з важкої артилерії. Люди, на щастя, не постраждали. Пошкоджений готель та 6 приватних будинків, 4 господарські споруди потрощені, 1 зруйнована, розбитий газопровід. Ворог завдав авіаударів по Запорізькій області. Під вогнем росіян були 8 населених пунктів області. Зруйновано 26 цивільних об'єктів, приватні будинки та квартири. Люди, на щастя, не постраждали. Ніч на Білгородщині в РФ минула неспокійно, зізнається губернатор Гладков. Каже, була велика кількість атак безпілотників. Є пошкодження у самому Білгороді, а також в Борисовському, Білгородському районах. Зокрема, у Грайворонському окрузі пошкоджений газопровід. Любов та підтримка у дитячому малюнку. Школярі з 10-го Луцького ліцею передали бійцям на схід патріотичні роботи. Це неабияк розчуло військових із Волинської бригади тероборони. Вони прикрасили малюнками одну з позицій. Наскільки важлива для захисників така підтримка? Дивіться далі. Пересувна виставка дитячих малюнків мандрує підрозділами Волинської бригади тероборони. На схід їх надіслала малеча з Луцького ліцею номер 10. Патріотична дитяча творчість неабияк розчулила військових. Дорогі наші дітки, ми дуже дякуємо за цей труд, який ви нам донесли своїми малюнками, за те, що ви нас підтримуєте. Я розумію, не тільки малюнками, а й душею, і словом. Ми віримо у вас і в нашу перемогу. Автори робіт – учні перших та других класів. Бійці кажуть, що ці малюнки надають їм сил. Ними військові прикрасили одну з позицій на Донецькому напрямку, де вони виконують бойові завдання. Це така ластівка з дому, яка прилетіла, як весною. Після зими ти заскучив, тут ластівку побачив, все, весна. Так само малюнки дитячий. Дякуємо, дітки, вам, 10-та школа. Добре вчиться. Вчиться добре, вчить мову. І все буде Україна. Ще, кажуть військові, дивлячись на малюнки, розуміють, для чого вони тут. Аби їхні діти могли спокійно жити на рідній Волині. На їхні голови не падали ракети, бомби. І по вулицях рідного міста не ходив окупант. Андрій розповідає, що отримувати такі листи підтримки від своєї малечі дуже трепетно та мотивуюче. Його сину 3 роки. Сам намалював свої ручки, обмалював, вже починає писати, писав перші слова. Передав мені малюнки, сердечка з намальовані, свою улюблену іграшку, маленького іграшкового пінгвіна. Це для мене дуже важливо. Микола також художник, певнить, розуміє, що діти вкладали в ці малюнки всю свою любов та тепло. Про те, що дитина мріє, воно, знаєте, чисте, воно незаймане. Це
дитяча душа, і вона от показує нам тут, за що ми воюємо, чому ми тут напередку і робимо Україну такою країною, в якій цим дітям буде житися вільно, добре. Захисники подякували малечі за душевну підтримку та потужні позитивні емоції. І переконують, перемога буде за нами. Марія Вавренюк, 12 канал. Масштабна пожежа поблизу Луцька. Сьогодні близько 6 ранку трапилася пожежа на сміттєзвалищі у селі Брище Луцького району. Рятувальникам знадобилось більше години, аби локалізувати горіння. Загасити ж повністю пожежу вдалося біля 8 ранку. На місці події працювали одразу 13 рятувальників. Причину пожежі встановлюють. Поблизу Луцька легковик злетів у кювет. Є постраждалі. ДТП трапилось вчора, 23 травня, у селі Буратин Луцького району. 27-річна водійка Volkswagen Polo в'їжджала автомобіль Toyota Avensis, не впоралася із керуванням та з'їхала у кювет. Автівка перекинулася, водійка легковика отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували у відділення нейрохірургії. Водії без посвідчення перевищували швидкість у Луцьку. На вулиці Набережній патрульні зупинили автомобіль «Мерседес», який рухався зі швидкістю 94 км на годину. Під час перевірки документів з'ясували, що 37-річний порушник ніколи не отримував водійське посвідчення. Однак це не завадило йому вчинити таке правопорушення вже вдруге протягом року. На вулиці Ковальській поліцейські зупинили автомобіль «Ауді», рухався зі швидкістю 73 км. Кілометри на годину. Керував авто 16-річний водій, який, звісно, не мав посвідчення водія відповідної категорії. Крім того, у юнака не було реєстраційного документа на авто та страхового поліса. На керманичів склали протоколи відповідно до вчинених правопорушень. На Любомльщині нетверезий чоловік викрав автомобіль. Учора, 23 травня, 25-річний житель Ковальського району повідомив, що у лісі поблизу селища Головне на Любомльщині у нього викрали автомобіль Volkswagen Golf. Завдяки оперативним діям правоохоронців зломисника швидко затримали. Ним виявився 45-річний житель Ковальського району, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Автомобіль вилучили, правопорушнику загрожує до 5 років. Позбавлення волі. Народився на Рівненщині, навчався у Росії, а священником був на Волині. Митрополит Павло Лебідь, який зараз під домашнім арештом та підозрюється у держзраді, провів 5 років свого життя у селі Низкиничі на Волині. Успенський храм на території монастиря – перше місце його служіння як священника. Що ж у Низкиничах кажуть про відомого владику та у яку церкву ходять, дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні священнослужитель з українським паспортом та із проросійськими поглядами. І вже сьогодні Херсон благовіствує радость велію, там вже прапора й російські скрізі і все-все-все, а сюди і люди довольні. Відомий митрополит Павло, а в миру Петро Лебідь, нині перебуває під домашнім арештом. 1 квітня намісника Успенської Києво-Печерської лаври затримали правоохоронці. СБУ знайшла докази, які свідчать про те, що він розпалював релігійну ворожнечу, виправдовував і заперечував збройну агресію Росії проти України. Все в Москву передали, вже з Москви дзвонять некоторі. Благочестиві люди. Ну, що помогимо Господь спастись. Як же український митрополит, який запевняв, що він і його паства завжди на боці України, міг так учинити? Священнослужитель народився не десь в Росії, а в селі Борбен Рівненської області. Світську освіту отримав у Луцьку, а релігійну вже у Московській духовній семінарії. Після її закінчення Павло став настоятелем Успенського монастиря в селі Низкиничі на Волині. Тут колишнього настоятеля добре пам'ятають. Питають старші люди. Ось пані Галина каже, що тодішній Павло Лебідь і нинішній – це дві різні людини. Для мене шок. Я бачила, як він в тих ципах. Я не знаю навіть, що сказати. Я не знаю. То для мене був дуже великий шок. Дуже великий шок. Ну, раз він так зробив, як то кажуть, то Бог йому суддя.
За 5 років, які Павло Лебідь провів на Волині, не обійшлося без скандалів. За його правління у храмі знищили унікальний бароковий іконостас 18 століття. Тодішній настоятель вирішив позбутися пам'ятки, бо та була у незадовільному стані. Замість того, щоб віддати у музей, грозився спалити. Зараз рештки іконостасу реставрують. Надалі він перебуватиме у музеї. Про це і не тільки ми хотіли поговорити з теперішнім настоятелем обителі архімандритом Вікентієм Мазуром. Він очолює монастир з 2020 року. Обійшовши всю територію, намісника не знайшли, на телефонні дзвінки він не відповідав. На подвір'ї монастиря тихо, храм зачинений. У іконній крамниці нам сказали, що хтось з монахів точно є на території. Леонід якраз порався із землею і поспілкуватися не відмовився. Чернець каже, що у цьому монастирі проживає вже 4-й рік. Про владику Павла багато сказати не може. Він монах, він сам має знати, що йому можна робити, що ні. Що? Він сам знає. Він владика, він сам буде відповідати перед Богом не тільки за себе, а й за нас. Що нам до нього? Людину не заставиш робити те, що ти хочеш. Кожна людина робить, що хоче. От чого є святі, є іуди. За словами Леоніда, у монастирі сьогодні постійно мешкають 3 ченців. За подіями в Україні стежать і щиро не розуміють, який зв'язок може бути між УПЦМП та Росією. Як і ці жінки, яких ми зустріли на території собору. Скільки років побудований вже тут, як то кажуть, на Україні, а ми виросли тут, як то кажуть, в місті, в селі, що, і з якою ми можемо бути зв'язані з Росією, слухайте. Так само намісник, всі в церкві моляться за Україну, за правительство наше, за всіх моляться, за воїнів, все. Що, ну, до чого ж тут Росія? Село Нисконичі невелике, тому так склалося, що більшість прихожан Успенського храму – мешканці Нововолинська. У 2019-му селяни робили спроби покинути московський патріархат. Тоді нисконичани зібрали збори та прийняли рішення про перехід. Паралельно ж монахи провели свої, де одноголосно з іншими прихожанами проголосували проти переходу. Всі вирішили, що ми залишаємося у нашій канонічній православній церкві. Таке рішення одноголосне всіх людей. Вони не були зігнані, вони не були примушені, вони добровільно всі поприходили і сьогодні добровільно поставили свої підписи за те, щоб ми в дійсності Українська православна церква. З того часу питання московського патріархату самих Нисконича гостро не стоїть. Частина людей просто перестали відвідувати храм після повномасштабної російської агресії. Я не хочу, щоб була російська церква. І все. А коли не перестали хочу. Ходити? Перестала, як почалась війна. І не хочу. Через те, що тут нема справедливості. Пані Галина пригадує нещодавній похорон загиблого героя із Нисконич. Каже, люди чекали, що молитимуться українською мовою. Хоча б раді поваги тих солдатів з тими прапорами. Міг він, отче наш по-українськи сказати, ради них. Вони ж за Україну життя віддали, а не за кацапів, які гвалтують, вбивають наших діток. Манюніх, він то говорить по-українськи, вміє. І вче наш міх. Раді поваги тих солдатів. Про теперішнього намісника Нисконицького монастиря Вікантія люди відгукуються добре. Бо, кажуть, він навів на території порядок. Утім, чому настоятель досі залишається у московському патріархаті, не знають. Моя позиція – українська церква. Я свою позицію не міняю. Держава, війна, хлопці гинуть. Проти батюшки нічого не маю. Хай править, як править. Він господар, він того вартий. Ну ні. Ба більше, Нисконицький монастир має українське коріння, пам'ять місцевий історик Юрій Валінець. Його фундатор Адам Кисіль, який похований на території святині, належав до Київської митрополії, яка у той час підпорядковувалася Костянтинопольському патріархату. Адам Кисіль – це був один з тих, хто прийняв пункти заспокоєння руського народу, згідно якого в Речі Посполитій було визнано православ'я на рівні з католицизмом. Один із фундаторів Києво-Могилянської академії і так далі. Тобто це людина, яка досить знакова для нашої історії, яка прямо захисник суто українського православ'я, не російського, а українського православ'я під Константинопольським патріархатом. Історик розповідає, що у 19 столітті, коли храм підпорядковувався російській церкві, під час богослужіння молилися українською мовою. Про це свідчать архіви.
там прямо писалося, що всі громади, тобто всі люди навколишніх всіх збігалися, щоб послухати мелодійний спів українською мовою. Спеціально хор тренувався для того, щоб українською виконувати пісні і так далі. Навіть той самий священик змушений був тренуватися. Але це говорило про цю духовність нашого народу, те, що ми все ж таки бачали себе як приналежними до української церкви, і ми цю тенденцію маємо зберігати. Марія Вавронюк, Василь Марещук, 12 канал. А тим часом Волинська єпархія ПЦУ збільшилась на 2 парафії. Воз'єднатися з Православною церквою України вирішили громади сіл Воля Любительська Ковальського благочиння та Седлище Старовижівського. На зборах парафіяни проголосували про вихід з УПЦМП та входження до ПЦУ. Митрополит Луцький Волинський Михаїл задовольнив прохання громад. Відзначив, що священники обох приходів вибір мирян не підтримали. Станом на сьогодні, після початку повномасштабної війни Росії проти України, 47 парафій, 3 разом із настоятелями, змінили юрисдикцію і приєдналися до ПЦУ. З часу одержання Томосу – це 128 громад і 16 священнослужителів. І на завершення продали малюнки, купили авто для ЗСУ. Волонтери з міста Атланта, США провели благодійний аукціон, на якому виставили роботи учнів Луцької художньої школи. 4485 доларів, які отримали від реалізації картин, передали школі. Як розпорядитися коштами, вирішували діти, роботи яких були на аукціоні. І рішення було одностайне – допомога ЗСУ. На потреби Збройних сил придбали автомобіль для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, в якій, до слова, служать батьки учнів школи. Разом переможемо! Слава Україні! Героям слава! Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Бережіть себе і до зустрічі!